А земля восени таки не спить, зокрема, лісовий розсадник 26-го кварталу Дусинського лісництва. Основні породи, які тут вирощують, це бук, ясен, явір, дуб червоний, ба навіть істівні каштани. Поділені тут клаптики і на шкілки. Це коли сіянці віком від 1-2 років висаджують по 10-15 сантиметрів у рядок. Також тут присутній і принцип посіву. Це йде, коли ми беремо насіння, зібране, воно атестоване, відправляємо на Мукачівську зональну станцію, нам приходить якість, акт перевірки насіння, після того ми його висіваємо. Сіється в рядочок. Всі роботи в нас роблять вручну. Підготовка ґрунту під лопату, посів вручну. Б'ються колики, натягується вірьовочка і рівненько рядочками сіємо насіння. Із останніх щосезонних процедур, які здійснюють на подібних територіях, із 20 вересня по 20 жовтня у розсаднику організували інвентаризацію. Закладаємо собі проби, робимо, натягаємо мотузку, робимо діагоналі, відкладуємо по обліковому відрізку, перераховуємо сіянці. Сіянці ділимо на стандартні і залишені на дорощування. Після інвентаризації можлива осіння посадка. Потому розсадник залишають на зимній сон аж до самого березня. Навесні ж матеріал викопують і вже переносять на ділянки. Навесні здійснюється, в основному у нас весною здійснюється посів насіння, потім протягом року ми доглядаємо за посівами, обкопуємо, очищаємо від бур'янів. І вже восени під час інвентаризації дивимося, які саджанці в нас прижилися, а які ні, або так само сіянці вже. І враховуємо кількість їх, яка є на даній площі. До догляду за лісовими культурами залучають і школярів Дусинської ЗОШ під час проведення трудових акцій. Члени учнівського лісництва проводять насадження дерев на нових площах, закладають шкілки, дерев та кущів. І загалом переймають досвід та знання лісників.